Що таке сімейні цінності? Про це говорили на Рівненщині за участі 25 лідерів різних релігійних конфесій, високопосадовців, урядовців та нардепів. Захід відбувся у стінах Острозької академії. Ініціатором став голова Рівненської обласної державної адміністрації, що побував на минулій Всеукраїнській раді церков та запропонував духовенству відвідати наш регіон. Приємно те, що сьогодні Всеукраїнська рада церков, прийнявши запрошення Рівненської облдержадміністрації, сьогодні проводить виїзне засідання саме в Острозі. Тема Всеукраїнської ради церков – сімейні цінності. Так як Рівненщина – лідер по народжуваності, і саме в нас найбільша кількість мам-героїнь, питання фундаментальні сімейних цінностей і родини для нашої області в пріоритеті. За словами Святослава Шевчука, глави Української греко-католицької церкви, сімейні цінності є пріоритетними і для духовенства, особливо у сучасному світі. Відбулася дуже, на мою думку, конструктивна така розмова, діалог між релігійним середовищем і різними представниками органів державної влади. Ми всі разом хочемо об'єднувати зусилля для підтримки української сім'ї. Сім'ї як єдності чоловіка і жінки, відкритої до народження дітей. Ми всі хочемо, щоб ця базова клітина народу, суспільства, держави в Україні була здоровою, щоб вона мала належну підтримку з боку держави, з боку громадськості, з боку церкви. У ході засідання Всеукраїнської ради церков затвердили документ, де окреслили ряд основних сімейних цінностей. Виховання до стосунків і здатністю укладати подружжя та сприймати дар народження нової дитини, пошана до гідності кожної людини, захист людського життя від зачаття до природньої смерті, родинна солідарність і взаємодопомога поколінь, шанобливе ставлення до батьків і старших осіб, повага до прав дитини і так далі. Також на конференції прозвучала пропозиція створення окремого міністерства у справах сім'ї. Сьогодні сімейна тематика присутня в різних міністерствах, але окремого виконавчого органу, який би займався втіленням у життя сімейної політики держави, не існує. Колись він існував, такий орган, сьогодні його немає, і ми хочемо його відновити. Наразі ведеться мова про об'єднання зусиль виконавчих органів влади та представників Всеукраїнської ради церков задля вирішення ключових проблем, що існують у родинах українців та тих, які загострилися у період карантину. По-перше, це попередження і боротьба з наслідками по домашньому насильству – це той наслідок, який ми отримали внаслідок пандемії COVID-19. Нам треба об'єднуватися по соціальному сирітству. Це проблема, коли батьки їдуть на заробітки, діти залишаються сам на сам з бабусями, з дідусями. І чи вони мають освіту, чи вони мають виховання, чи достатньо цим дітям уваги і добра. Одним із закладів, який вже активно займається духовним вихованням людей та прищепленням сімейних цінностей, є Острозька академія, яка, власне, і приймала делегацію духовенства та високопосадовців. Ми пишаємося тим, що саме оцей розділ сімейних цінностей, він є одним із складових компонентів виховання студентів Острозької академії. І ми б хотіли дуже, щоб у нашій державі була сформована ціла цілісна система патріотичного виховання, одним з вагомим розділом якої було сімейне виховання. Учасники заходу по завершенню офіційної частини поспілкувалися з представниками християнських багатодітних сімей та відвідали підприємство сім'ї Мединських з Рівного. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.